коштує життя, яка ціна часу. Назад немає, воротять, я гардалі несу. Жовто-блакитний стяг мій має рит над головою. З вірою до кінця ми не єдині, то з тобою. Кров'ю загиблих вже окроплені наші поля. Десь бої стихли, але все одно душі болять. За тих, хто боронив свободу і боровся гідно. Дебіс хотів увійти моду, так колось застигло. Розвив за пекло, слюні знов текли по бороді. Створити пекло його зов, бо він не молодів. То нацбезпека, то Азов, серці роки не ті. Палав славетний горизонт, де смерті бродить тінь. Згоріла стеля, биті вікна, стрільба навколо. Чорна пустеля, дим палітра, суцільний морок. Страх, небезпека звідусіль, снаряди із болем. На варті сьогодення всі, бо тут ширяє ворог. Допоки честь наша сестра і доброта в серцях. Допоки ще хвилі дні прошумлять в ім'я отця. Всі мости вщенти з ворогами лицем до лиця. Дідуші смерть не повертала на свої місця. Допоки честь наша сестра і доброта в серцях. Допоки ще хвилі дні прошумлять в ім'я отця. Мир збережемо війні смути за колотим цвях. За душі, що не повернути на свої місця. Сирена, вибух, крики, плач, лунає в ухах дзвін. Скажений вихор, де світ бачиш крізь вогонь і дим. Душа не в силах вже пробачить смерть цілих родин. Дізнали всі тепер палач, якого хто породив. Хто не підкорений, а хто до біса на поклін. Хто нищить ворога, та вже навіки встав з колін. Забиті порохом через завісу зла та тлін. Вперед і вгору степом лісом над полями мін. Вогняний з волоски вже не ляке. Колоски тут не лягали, аби з ким себе зривали. Мотузки шляхи долали надпуські через пороги. Водосхил правди наносили маски. До перемоги час близький. Вільний народ не має страждати. Козацький рід буде сіяти жати. Усім та проти час і розплати за кожен приліт. Відповідати сучих голів не перерахувати. Серед родючих полів тепер вати. Гріє синів Україна мати, що можуть і бій за пеклі дістати. Допоки честь наша сестра і доброта в серцях. Допоки ще хвилі дні прошумлять в ім'я отця. Всі мости вщенти з ворогами лицем до лиця. Дідуші смерть не повертала на свої місця. Допоки честь наша сестра і доброта в серцях. Допоки ще хвилі дні прошумлять в ім'я отця. Мир збережемо війні смути за колотим цвях. За душі, що не повернути на свої місця. Знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Там спокійніше їм, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Чому війна лише простих людей торкається, а для когось здається просто гра? До неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пішли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя. Ooh.
кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя, не лай мені. Посевчас і на віки віків, амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи. Прости гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святи злянці, ціли немочі наші, імені Творади. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віки. Вічний спокій, подай, Господи, спочилому рабу Твоєму новокресталу воїну, герою Валентину, і сотвори йому вічною пам'ять. Друга наша стражденна родина. Дорогі всечесні отці, отець настояти, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Ще минулого тижня нашому селищі спіткала трагічна звістка про загибель нашого героя, побратима, нашого жителя, нашого Володимирця, Валентина Миколаєвича. Ми ще до кінця не вірили, можливо, то не він, можливо, якась помилка. Але коли вже сьогодні забирали тіло нашого героя, ми не могли просто стримати сліз, емоцій, які переповняли наше серце. Сьогодні ми всі зібралися тут, своєю громадою, своїм містечком, щоб виявити слова співчуття для вас, родину. Низький уклін вам за те, що зростили героя, за що цінуєте цінності нашої держави України, нашу історію, церкви. І за ці цінності ви віддали сьогодні найдорожчу свою людину. Але пам'ять його буде з роду в рід. Пам'ять наша його буде також згадуватися в молитві в церкві. Жити кожного серед нас, де він посіяв своє добро, своє труди, яким за життя жив. І він просто не міг сидіти просто вдома, спокійно спостерігати. Він рвався чимось допомогти. Він хотів бути корисний для своєї держави у цей тяжкий час для нашої країни. А пішовши там, він також не залишався байдужим, шукаючи собі легкого десь місця. Але разом з хлопцями трудився там, облагороджував і укріпляв ті місця, де вони знаходились, дислокувалися. Але, на жаль, своїм життям, заради нас усіх, сьогодні він приїхав додому. І ми, як громада, сьогодні маємо віддати йому честь за цей подвиг життя, який він просвітив для всіх нас. Заради нас усіх, бо кожне життя, кожна краплина крові, кожного героя – це подвиг і жертва заради нашого збереження, нашого життя всіх, заради миру та перемоги на нашій українській державі. Це дуже висока ціна. Ми втрачаємо найкращих синів та доньок нашої держави. І сьогодні вже немає слів, які би могли би десь втішити родини, які сьогодні втрачають. Бо сьогодні майже в кожному місті прощання нашої області, не говорячи вже про всю державу, нашу Україну. Кожного дня везуть ескорти поранених, загиблих героїв своїх домів. Ми сьогодні можемо віддати йому шану, попрощатись тут на Майдані, разом спільно молитвою побути в церкві, помолитись за спокій його душі і провести його гідно його останню дорогу. Це щонайменше, що ми можемо сьогодні проявити для родини, підтримати їх
Бо як написано, носіть тягарі один одного. Це тягар для нас усіх, для нашої цілої України і кожного з нас. Бо це золоті хлопці, золоті життя, заплачені ціною життям заради життя. Слава Ісусу Христу, слава герою України Валентину. Герої. І хай всемилостивий Господь прийме я душу там своїх небесних обителів. А зараз моя не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Oh,
саме в темні часи, важкі, темні часи, дуже добре видно всіх людей. Тому що саме з тобою вони розганяються тепло. Любов'ю, цією добротою, цією жертовністю вони закривають нас і цієї землі. Сьогодні наші проти спокійні тим фундаментом, яким тримається все наше життя. Тому скажу вам не про вас. Він зустрітився там на небі. Тому нехай Господь береже його. А він берегте вас тут на землі і надалі приходиться. Нехай Син Господь укрив нашому воїну Царство Небесне. А вам, дорога людина, нехай Господь дає силу це все пережити і відчути, що від нас не залишиться. Він буде рятує кого плану. Thank you.
просимо з тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі новопредставленого, убієного героя воїна України Валентина і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Воскрес із мертвих, що живими мертвими володіє істини Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святих славних і хвальних апостолів, душу від нас почилого представленого, убієного героя воїна України Валентина, в оселях своїх учинить, на лоні Авраама, Ісака, Якова покоїть, до праведних приєднає, а нас помилує спасе, бо він благий і чоловіколюбний. О блаженньому спині вічний спокій подай, Господи, новопредставленому воїну Валентину і сотворимо вічною пом'ю. Зібралися для того, щоб віддати останню шану, останній поцілунок нашому герою за подвиг його земного життя, яким він просвітив для нас усіх. Ми дякуємо йому за це. Дякуємо за цей подвиг, який буде жити в нашій пам'яті вічно. І вічно в нашій українській історії, нашої української незламної держави. Хай всемилостивий Господь прийме за нашими молитвами його присвітлу душу там в своїх небесних обителях, а нам всім дасть сили, витримки, терпіння пережити ці страждання родині і ту перемогу вірі, ту перемогу, за яку він боровся. Слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, Валентину. Котре тут ми на цьому кладовищі проважаємо найкращих синів нашої громади і всієї України. Валентин був справжній люблячий чоловік, люблячий тато, справжній чудовий житель нашої громади, селища. Його, ну, всі бачимо, що скільки зібралися, його всі, в кого не спитаєш, всі як на кращій стороні. Це ще раз свідчить про те, що ми жертвуємо заради нашого майбутнього, за нашої перемоги, найкращими синами нашої держави. Прийміть щирі співчуття родина, близькі. Хай вам дає Господь допомогу пережити цей важкий біль цієї втрати. А нам дає надію в нашу найшвидшу перемогу. Матусю,
Про дружина, діти, родина. Від імені президента України, від імені головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народу ваш головний син, чоловік та батько. Ой, Боже, як же так забрав. Спаса нашого Ісуса Христа. Початається гріх, слава покоїться Господу Бога і спаса нашого. Початається гріх, це і добро, слава покоїться Господу Бога і спаса нашого Ісуса Христа. Початається гріх, Господня земля, слава Богу. Грусь, Господи, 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 Господи